Я близька людина, яка зараз воює на сході нашої держави, назвала це місце філіалом пекла на землі. Про героїчність українських бійців вже складають легенди та пісні. Тож, як співавтора з Тополя про фортецю Бахмут, сьогодні говоримо в програмі «Місто Україна». І мій співрозмовник Микита Безман, вчитель історії та краєзнавець Бахмутщини. Вітаю вас! Добрий день! Микита Геннадійович, перше питання до вас таке. Тож, як правильно, Бахмут чи Бахмут? Правильно однозначно Бахмут, наголос на «у». І назва міста, вона походить від назви річки. Для нас дуже символічною для бахмутян річка Бахмутка. Да, ну, напевно, Бахмутка було б дуже дивне звучання. Це стандартна традиція, багато міст називаються на честь видатних річок. І річка – це як, ну, такий образ матері-кормилиці для землі. Ну, а чому, власне, вона називається Бахмутка? Тут є багато легенд, всяких версій. Ну, найбільш вірогідна версія – це те, що вона називається на честь степового коня Бахмата. Це слово тюркського походження і, можливо, має якесь відношення до слова «мехмед». Ну, тут вже до рівня міських легенд є така легенда, що колись на землях Бахмутщини правив хан Мехмед, точно невідомо, якого він, ну, тюркського племені був ханом, але він був такою людиною, сильною, вольовою, завойовником. І на честь нього назвали ріку. І є навіть, я чув таку легенду, що він десь похований зі своїми скарбами на дні річці. Що було на території Бахмуту в давні часи? Було багато чого, дивлячись, про які давні часи йде мова. Територія нашої в цілому країни, вона дуже-дуже насичена залишками всіх культур, да, які проходили через наші терени. І земля Бахмутського району, вона не є винятком. Да. Це була транзитна територія, да, через яку зі сходу на захід йшли кочівники. І, ну, якщо навіть найдавніші часи згадувати, да, то в Бахмутському районі десь у 30-х роках 20-го століття археологи знайшли кістки мамонтів давньокам'яної доби. І, власне, я ще пам'ятаю зі свого досвіду, що в Бахмутському краєзнавчому музеї теж було робило людини ще палеоліту, да, це давньо кам'яна епоха, і, власне, на це вказує на те, що Бахмут, він, ну, насичений стародавньою історією. До заснування Бахмута тут у часи середніх віків і нового першого періоду нового часу, да, це от приблизно там 15-16 століття, на території Бахмута було дике поле. Ну і вважалося, що ним правлять кримські хани, ну і певний період московські царі. Справжніми господарями цього дикого поля були козаки, да, запорожці і інші верстви козацтва, да, ну, мається на увазі дончаки, слобожани. Що таке сторожа Бахмутська? Да, сторожа Бахмутська – це фортифікаційна споруда. І отут вже є моменти про проблему заснування міста. Ну, якщо конкретно, да, на це питання відповідати, то це фортифікаційна споруда, яку наказав заснувати московський цар Іван Грозний. І йому було потрібно зробити надійну прикордонну заставу на річках Айдар і Сіверський Дінець. І щоб ці застави захищали ці, виходить, південні території від нападу кримчан. І, власне, Бахмутська сторожа, вона була не зовсім там, де сучасний Бахмут. Вона була поблизу сучасного містечка Ямпіль. Ну, так вважається, да? І це було місце, де річка Бахмут, вона впадає у Сіверський Дінець. Від чого Бахмут веде своє міське літочислення? Хто і коли заснував місто? Зараз офіційна дата заснування
вважається саме 1571 рік. Да, от саме тоді Іван Грозний, він видав цей наказ про облаштування прикордонної застави. І тут вже думки вчених, вони розбігаються з приводу того, як це все взагалі трактувати. Ну, загальна версія від 1571 року, да, і ми навіть от на дні нашого міста ми святкували от таку, ну, давню дату. І насправді кожному досліднику, особливо краєзнавцю, да, напевно, що хочеться вважати, що його місто, да, воно більш таке старіше, ще і має більш старовинну і давню історію. Ну, насправді, тут просто, знаєте, мова йде про те, що вважати містом. Оцю сторожову заставу, да, якої, можливо, ну, фактично і не було як такої, або вже повноцінне заснування міста, да, як, ну, населеного пункту, будемо це так вважати. Тому повноцінне заснування міста можна віднести приблизно до 80-х-90-х років 17-го століття. Ну, за іншими даними, це початок 18-го століття. І, власне, документально є докази про те, що Бахмут збудували козаки з дозволу московського уряду, ну, у 1703 році. Та, і його, скажімо так, перший опис проведено у 1704 році. Не можу не спитати про повстання Булавіна. Що це було таке і як воно пов'язане з містом Бахмут? Справа в тому, що ми от трошки не зачепили тему соляних промислів. І повстання Булавіна, воно якби напряму пов'язане з цими сольовими промислами. Ну, почну з невеличкої такої передісторії. Да? Головним джерелом прибутків от козаків в околицях сучасного Бахмута і міста Слов'янськ була сіль. Тоді сіль була вона універсальним антисептиком і консервантом. Тому фактично сіль це було, ну, майже золото. І от саме історія, да, соляних промислів на Бахмутській землі, вона починається, ну, десь приблизно у 1683 році. І козак Омелян Бірюков починає заснування поселення соливарів, да, так звана Бахмутська Слобода. І землі тих часів бахмутські, вони, як я вже казав, були дуже багаті на природні ресурси. І от цікаво те, що тут були так звані рапні або соляні озера. І тоді видобували сіль доволі непринциповим способом. Люди займалися видобутком сіллю шляхом випарювання. Тобто, от, наприклад, що таке, да, Чумацький шлях? Це шлях аж від Чорного або Азовського морів і такий торговий шлях, де реалізували продаж солі. І коли козаки зрозуміли, що тут, на території Бахмутської землі, є багато солі, вони вирішили не ходити на територію Кримського ханства, да, бо це було і небезпечно, і там різні історії були з тим, що потрібно було чи платити данину за цей видобуток, чи, наприклад, нелегально це якось робити під загрозою того, що от зараз прийдуть, скажімо так, тогочасні ракетири або просто прикордонники, які будуть їх знищувати. Тому відкриття оцих рапних озер на території Бахмутщини та Слов'янщини, воно дуже позитивно сприйнялось людьми і по факту просто брали воду з соляних колодязів цих і настоювали, потім випарювали на сковорі. Ну і зрозуміло, що оцей осад був повноцінною сіллю. Справа в тому, що сіль – це була дуже-дуже важливий ресурс тих часів. І це прекрасно розумів московський цар Петро І, який вирішив націоналізувати ці соляні промисли. Чим це призводить до прогнівлення козаків. Тобто от у 701 році Петро І наказує будувати фортецю Бахмутську, да? І отут уже
вже постає питання. Та? Тут таке, знаєте, дуальне розуміння проблеми. Ми, наприклад, вони можуть казати, що таким чином вони якби нам допомогли, наче укріпили наш край, там захистили їх від нападів соляних рейдерів, будемо це так називати. А з іншого боку, це просто банальний рекет, ну, по факту. Він будує цю фортецю, націоналізує ці землі і, власне, присвоює собі цей соляний промисел. І вже за кілька років бахмутські козаки, вони постають проти москалів, і їх очолює оцей Кіндрат Булавин. Це видатна людина, насправді. Вважається, що він був дуже непоганим командиром військовим. І повстання Булавіна, воно переростає у справжню війну, яка розпочалася за Бахмутську сіль. Це якби такий привід. Але причини то більш глибокі, да? Причини не глибші, причини у цьому національному гнобленні, у загарбанні того, що належить козакам, а не державі. Але сили були дуже нерівні, і Бахмут у 1708 році був взятий штурмом і знищений. Знищений дуже жорстоко, приблизно так само, як Батурин. Раз ми вже почали казати про сили варіння, сили випарювання, розкажіть, будь ласка, коли в Бахмуті з'явився перший соловарний завод? Наприкінці 19 століття, в 70-х роках, відкривається в Бахмуті соляний завод, який вже має технологію видобутку солі в шахтах. Ну, це зацікавлює інвесторів, і сіль прибувають з Європи видобувати і німці, і французи, і англійці, і голландці. І, власне, настільки багато було вкладено от в Бахмут, в Бахмутський район, що 70% видобутку солі в Російській імперії припадало саме на Бахмутщину. Тобто Росія взагалі відмовилася в ті часи від імпорту солі, і от Бахмутська земля отримає статус такої солєвидобувної землі. А чим ще, окрім солі, може похизуватися Бахмут? Ну, власне, якщо стосуватися давніх часів, да, то це було дуже-дуже розвинене торгівельне місто. Дуже багато в нас було критеріїв розвитку. У нас у місті були церкви, ремісничі і духовне вчилище, три гімназії, декілька церковно-приходських і народних школ. Видавалися свої газети, були лікарні, банки, промислові гільдії торгівельні були. Тобто місто стало осередком жвавої торгівлі на сході України. Ну, а якщо казати про більш такі сучасні часи, то Бахмут, він своєю промисловістю знатний. Можемо коротко проговорити про Бахмутський чи Бахмутський гусарський полк. Що це таке? Це теж така дуже цікава історія. Вся справа в тому, що десь у 1753 році царський уряд видав накази про поселення в Бахмутському районі вихідців з балканських країн, які втікли від турецького гніту. Тут це були серби, болгари, угорці та інші народності. І вони на той час знаходилися десь на території Австрії чи іншої європейської частини сучасної Європи. І от російський уряд їх запросив освоювати землі між річками Бахмутка, да, та Луган. І от поселенцям було надано і землю, але й було дано обов'язок захищати кордон від набігів кримських татар. Ну, на той момент це ще було актуально, це ще, як я вже повторюсь, 1753 рік, це ще коли не ліквідували Запорізьку Січ, тобто все-таки царський уряд був зацікавлений в захисті оцих південних рубежів. І от ці поселенці були об'єднані в так звані іррегулярні полки. Ну, тобто ті, які якби вважаються чимось між ополченцями та якби, ну, військами цивільної оборони, можна це так на наш сучасний манір казати. Ну, тобто це не регулярні військові формування,
Але якщо потрібно на війну, то їх швидко мобілізували та відправляли туди, куди потрібно. І, власне, от з'являється таке дуже цікаве явище, як адміністративна одиниця. Вона називається Слов'яно-Сербія на території, ну, приблизно Бахмутської, да, громади. І, власне, от цей гусарський полк має дуже багато до нього відношення. І так склалося, що, ну, небагато часу судилося цьому полку проіснувати. Це там, ну, приблизно десь біля 30 років. І там, коли вже ліквідували Запорізьку Січ у зв'язку з посиленням імперської армії, вже ліквідують цю Слов'яну Сербію. І ці полки просто або розпускають, а більшу їх частину забирають в регулярні війська. Можемо проговорити про часи УНР. Що було тоді в Бахмуті? Часи УНР дуже цікаві. Слід сказати, що Бахмут став тоді осередком українського життя на Донбасі. І, власне, не дивлячись на те, що от ця східна частина і в ті часи зазнавала сильної русифікації, Бахмут, він дуже радо прийняв звістку про революцію, про утворення незалежної української держави. І, власне, от діяли групи українських націоналістів, що підштовхували людей на протистояння з царськими чиновниками. І от коли 7 листопада 1917 року Центральна Рада проголосила Третій універсал, і за його текстом була утворена вже Українська Народна Республіка, то вважається, що вперше на Донбасі, саме в Бахмуті, було піднято жовто-сині національні прапори над міською управою. І, на жаль, от в цьому такому історичному будівлі, в цій земській управі, був коледж транспортної інфраструктури, але він, ну, був зруйнований вщент ще майже на перших порах війни. Як пережив Бахмут Голодомор і Другу світову війну? Як тоді проходила окупація, чи постраждало місто? Скажімо так, за Голодомор багато я казати не буду, тому що постраждав Бахмутський край так само, як і вся інша Україна від геноциду, свавілля радянської влади. Дуже багато досліджень з цього приводу проводив наш Бахмутський краєзнавчий музей. Там є, є проєкт, вони створювали книги, реєстри людей, що загинули від голоду. Ну, звісно, і на селах були чорні дошки. Ну, постраждали так само, як і весь наш народ, Бахмутський край. З приводу Другої світової війни, ну, тут, да, цікавий такий момент про те, що відбувалося, да, в Другій світовій війні. Насправді і до Другої світової війни Бахмут багато настраждався від червоного терору. І навіть, я не знаю, але може оцей вхід до Бахмута німецьких військ 31 жовтня 1941 року, може він трошечки якось і позитивно відобразився, тому що, ну, вважається, що, знаєте, як то кажуть, керуючись тьмою в душі, вони вирішили добрі справи. Це щось типу про німців. Що позитивного вони зробили? Те, що вони відновили роботу храмів, відновили випуск газет міста, почав музично-драматичний театр працювати. Але, ну, це такі моменти були, знаєте, де німці хотіли з точки зору культури трошечки підіграти українцям і таким чином купити, да, нас, от якби, що вони хотіли показати так, що вони у цьому моменті краще радянської влади. Є велика трагедія у нас про те, що 7 січня 1942 року німецька влада, от якраз таки у газеті «Бахмутський вісник», це газета, яку ж вони ж і відновили, але вони наказали зібратися всім євреям,
Бахмута біля колишньої будівлі НКВС. І, ну, фактично сказали не мати з собою нічого, ніж там запас харчів і речей першої необхідності. До речі, всі, хто живуть в Бахмуті, напевно, гарно знають цю будівлю НКВС. Вона знаходиться в центрі міста, в парку. Така червона, дуже стара будівля. І найстрашніше, що там до приходу німецьких окупантів радянські окупанти закатовували невинних людей. Потім прийшли німецькі окупанти і робили те ж саме. Четверть населення Бахмута – це були євреї. І майже 3 тисячі людей от вранці 9 січня, це 7-го, вони видали наказ про те, що потрібно всім прибути до відділу колишнього НКВС. А вже 9 січня люди з'явилися, і їх спочатку тримали у підвалах цієї колишньої будівлі НКВС, а потім вивезли до алебастрових шахт і замурували. Можете розказати кілька слів про події 14-го року в Бахмуті? Це моя улюблена тема, бо тут мова стосується, напевно, що вже не скільки історії з книжок, скільки мого власного досвіду, тому що так дуже символічно сталося, що в 2014 році я якраз завершував 11 клас. Ну, за загальними даними, 12 квітня 2014 року російські сепаратисти та їх посібники намагалися проголосити в тодішньому Артемівську Донецьку Народну Республіку, де раніше місто називалося Артемівськ. Починаючи от з квітня місяця, терористи здійснюють спроби штурму нашої військової частини, яка знаходилася от там, ну, приблизно на Новому ринку. Справа в тому, що ситуація була досить незрозуміла. Міська влада взагалі не хотіла визнавати ніякий ДНР. І так було, що влада в місті була українська, а самі ці люди, ну, типу, вони там шарились по вулицям зі зброями, в камуфляжах без опознавательних знаків. І не зрозуміло, що робив. І от так сталося, що от якраз таке місто звільнили в липні. Да, це було на початку липня, і вже от свій випускний в 11 класі я, слава Богу, відзначав у вільній та незалежній Україні. Не скажу, що було багато, саме Бахмут, тодішній Артемівськ, ну, не так багато, напевно, постраждав, ніж там, наприклад, той же Слов'янськ чи інша територія. Але от той же самий час у 2015 році, 14 по 15 рік я навчався в аграрному ліцеї, а теж наш, ну, в Бахмуті. І були обстріли, я не можу сказати, з якоюсь черговістю, але десь от після звільнення міста, десь у раз в пару місяців були прильоти. І от якраз таки був, здається, що в 15-му році, от здається, що навесні був прильот, якраз таки цей прильот був у гуртожиток нашого аграрного ліцею. Він знаходився в селищі Опитно, це бахмутська громада. І от, здається, що багато до чого погоріло, і студенти втратили майно, на жаль. Тобто Бахмут десь року до 2016-го, він, напевно, що страждав від прильотів. Ну, і, звісно, було не так багато, слава Богу, але дуже жаль, в нас загинула мати біля 4-ї школи. У нас там навіть пам'ятна табличка стояла, це, здається, теж було вже після звільнення міста. Я от хочу сказати всім землякам, які ще з якихось причин знаходяться на території Бахмута та і, в принципі, на території небезпечних районів Донецької області, що ваше місто, воно живе перш за все у вашому серці. І у Києві от наразі я живу, і я зустрічаю дуже багато людей з Бахмута, і всі вірять у те, що можна буде відбудувати, можна буде зробити все так, як було, або навіть і краще. Найголовніше – це зберегти себе, тому що якщо люди будуть залишатися під уламками минулого життя в прямому і в переносному смислі, то нового життя не буде, якщо залишатися під уламками старого життя. Микита Геннадійович, як ви вважаєте, чому росіяни так довго не можуть взяти Бахмут?
Ну, я думаю, що це військова майстерність наших захисників, вдалий стратегічний розрахунок командування Збройних сил. І це незламний дух і військова звитяга наших воїнів, які обороняють рубежі Бахмутської землі. Я знаю, що дуже-дуже багато моїх друзів та знайомих зараз знаходяться у лавах ЗСУ, і вони не згоджуються ні на які вихідні, ні на які ротації, і кажуть, що будуть з Бахмутом до кінця, бо відступати вже їм нікуди. Найважливіше питання, яке я задаю в кінці кожної програми, абсолютно кожному гостю, це звучить так. Скажіть, Микита Геннадійович, Бахмут, точніше, Бахмут – це Україна? Абсолютно так і ще раз так. Бахмут був Україною, є Україною і буде Україною назавжди. Дякую вам дуже. Бажаю повернутися додому у красивий, відновлений, відбудований Бахмут. Дякую. Дякую вам за розмову.